Окрім дебальцівського плацдарму, бойовики тероризують і околиці Маріуполя. Час від часу вони обстрілюють селища неподалік міста. У свою чергу не пасуть задніх і сили АТО. Вони пішли у наступ і у вівторок звільнили від терористів Павлополь та Широкине. Про це заявили бійці батальйону «Азов». Це підтверджують і у Раді національної безпеки та оборони України. І додають, що наступальною операцією керує Олександр Турчинов. Та доки українські вояки наступають на бойовиків під Маріуполем, терористи влаштували атаку Генштабу АТО на Донбасі. Систему реактивного вогню «Торнадо» в Краматорську був нанесений удар по «Сармату», по нашому головному штабу антитерористичної операції. Удар був нанесений по штабу, але другий ж залп попав по жилим кварталам Краматорська, які нібито зараз знаходяться в тилу. Кількість загиблих та поранених у Краматорську уточнюється. Наразі відомо, що в результаті терористичної атаки загинуло щонайменше 11 людей. Ще 60 отримали поранення. Це і мирні мешканці, і військові. У штабі АТО вже заявили, що за попередніми даними бойовики використовували касетні снаряди, які заборонені міжнародними конвенціями. Подібну зброю бойовики застосовували і кілька днів тому під Маріуполем.